я дуже рада, що ми продовжуємо далі цю традицію і висвітлювати, популяризувати видатних львів'ян. І це вже є не перша виставка, яка цього року триває, присвячена 150-річчю з дня народження Альфреда Захарієвича. Я думаю, Львову є чим пишатися. Дуже добре, що цей проект об'єднав кілька теж управлінь, виконавчих органів. Це означає, що інформація, яку ми донесемо до громади, буде мати більше розголосу. І сьогодні, якби ще один етап цієї виставки вже більш заглиблено в роботи Альфреда Захарієвича, яка цікава ця інформація, чим сьогодні ми будемо добувати львів'ян. Протягом року провело ряд заходів з популяризації культурної спадщини через екскурсії, різні виставки, через роздачу буклетів про культурну спадщину. І ця виставка – один з таких етапів. Ми хочемо донести до львів'ян інформацію про те, наскільки був важливий архітектор Захарєвич. І також для того, щоб спонукати людей вивчати історію, вивчати архітектуру і знати краще своє місто. Тому на цій виставці, перша виставка, вона присвячена була більше мостам, ті, які споруджували, тобто інфраструктурним об'єктам, а тут більше житлова архітектура. І на виставці можна побачити, з якою важливістю і увагою Захарєвич ставився до окремих деталей. Чи це консолі балконів, чи це вітражі. Це все надзвичайно велику увагу мало в його виконанні. Більш детальніше про виставку дуже пан Ігор Жук. Це є вже друга з запланованих кількох виставок, які присвячені архітекторській династії Захарєвичів. Наступного року вже буде експозиція готуватися, пов'язана з життям і творчістю Захарєвича старшого, Юліана Захарєвича. Але ті дві виставки, які вже відбулися, присвячені його сину Альфреду, чий 150-літній ювілей був відзначений 26 серпня цього року. Перша виставка розкривала діяльність Альфреда Захарєвича як піонера впровадження залізобетону і колосальні проекти залізобетонних мостів і конструкцій. А ця, яку ми відкриваємо нині, присвячена йому як художнику. Бо він мав амбіцію бути не тільки провідним інженером, будівельним підприємцем, але й впроваджувати, бути промотором нових стильових трендів. І з цим пов'язується заголовок «Законодавець стилю в архітектурі Львова початку ХХ століття». Отже, ми простежуємо стильову еволюцію львівської архітектури від періоду сецесії, а Альфред Захарєвич був, власне кажучи, першим, хто впровадив елементи декоративні стильові сецесії у львівську архітектуру ще в період, як починав професійну діяльність бюро Івана Левинського. І до модернізованого неокласицизму початку ХХ століття. Я вважаю, що тим, оцією схильністю до неокласики, він якби акцентував класичність власної творчості, що говорить про його велику амбітність. Це не є звичайний архітектор, яких було дуже багато у Львові, будівельних підприємців, будівничих, там по адресних книгах за цей період, ну, зо дві сотні можна набрати. А я акцентував, і в анотаціях це фігурує, що Альфреда Захарєвича можна порівнювати з такими провідними особами передніх епох, як Пауло Домініччі, якого ми називаємо Павлом Римляниним, який запровадив форми римського Ренесансу в Волоській церкві, чи Бернарда Меретина, який впровадив форми центрально-європейського пізнього бароко в новому комплексі катедри Святого Юра. От цим визначається місце Альфреда Захарєвича. Я думаю, що наші сучасники не здають з того справи, а мета виставки – продемонструвати графічно, візуально дати підтвердження такій тезі. Дуже гарно, бо дуже цікавий формат такої вуличної виставки, і це вже вдвічі ми бачили
що дякуючи, що пан Ігор погодився проводити такі кураторські екскурсії, був дуже великий інтерес наших екскурсоводів, гостей міста, які зможуть більш детальніше розповідати про ці цінні архітектурні пам'ятки, про стилі, які є в нашому місті. І пан Ігор робить і лекції, робить екскурсії. Звичайно, що зараз в зв'язку з обмеженнями графік трошечки сунувся, але цього року ще заплановано декілька екскурсій. Вони є завжди кураторські, вони різний період життя і творчості відслідковують. Різні архітектурні об'єкти, але вони завжди поєднані в гарну тематичну розповідь і завжди викликають велике зацікавлення наших екскурсоводів. Це дозволить більш глибше показувати наше місто, цікавинки включати в екскурсію, і наші гості будуть знати більше про наше місто. Те, що є заховане, яке було унікально витягнуте з архівів, з досліджень, з джерел, як українських, так і іноземних. Я хочу висловити велику вдячність пану Ігору особисто, бюро спадщини, яке активно підтримує і популяризує такі наші скарби. Дякую, мені дуже приємно. Будемо далі працювати. Програма буде продовжена упродовж усього наступного року. До кінця 2022 року будуть ще щонайменше, я думаю, дві виставки мало би бути і плюс супутні акції і академічні заходи, я маю на увазі спецкурси на історичній програмі Українського католицького університету і семінари, і для професійних дослідників, і для ширшої громади. Це все буде представлено, і будемо наступного року надолужувати те, що не вдалося реалізувати через ковідну ситуацію. Цього року, цієї осені,